Щоб побачити найдавніші зображення цього місця, треба лягти на пісок і заповзти під камінь. Знаки вибиті не зверху, вони на споді брил і дивляться вниз у темряву. Пагорб, під яким вони сховані, стоїть у степу над річкою Молочною і має 12 метрів заввишки. А тепер головне, скільки цим знакам років наука досі не домовилася. Кам'яна могила лежить у заплаві Молочної на Мелітопольщині Запорізької області. Здалеку це просто купа сірого каміння серед рівного степу, жодної печери ззовні не видно. Камінь тут пісковиковий, колись він був дном давнього Сарматського моря. Енциклопедія історії України датує утворення пагорба приблизно 14-12 мільйонами років тому. Енциклопедія сучасної України описує це інакше. Останець піщанику, вимитий на поверхню водами Дніпровського льодовика. Потім суцільна брила тріснула. Уламки розсунулися на піщаній подушці і частково пішли в пісок. Між ними й лишилися щілини, лази та гроти. Це пам'ятка, яку ніхто не будував. Вона утворилася. Навіть площу пагорба Джерела називають різну. Дві українські академічні установи – близько 3 гектарів. А державне подання до ЮНЕСКО – 2,5. Чому саме так, у документі не пояснено. Люди помітили цей острів каменю дуже давно. Отрощенко пише, що пагорб лежить неподалік старого шляху з Надніпров'я до Криму. Мешканці долини складали про нього легенди і сприймали як могилу героя чи пращура. У ногайському фольклорі це могила велетня Багура. Українське населення краю сприйняло переказ і звало пагорб Чортовою горою. Подання української держави до ЮНЕСКО рахує тут понад 1000 петрогліфів, знаки, людські постаті і тварини. Коли пам'ятку вперше згадали письмово? І тут одразу перша розбіжність. Енциклопедія Канадського інституту українських студій називає 1739 і лікаря Йоганна Якоба Лерхе. Енциклопедія історії України називає 1778. Тоді біля пагорба стояв пост із 14 козаків. А Отрощенко пише про 1793, коли пагорб позначили на карті Мелітопольського повіту. 3 установи, 3 роки. Звести їх в одну дату означало би вибрати навмання. Перший науковий опис належить академікові Петру Кепену. Енциклопедія історії України датує його 1837. Кепен записав те, що чув на місці. Про напис у гроті йому розповіли хлопчики-пастушки. Наприкінці 19 століття гроти обстежив археолог Микола Веселовський і знайшов кілька давніх малюнків. Він оглянув 2 печери. Одну з них нині звуть Гротом Бика. У 30-х роках регулярні обстеження почали співробітники Мелітопольського музею, а очолив їх археолог Валентин Даниленко. 36-го і 38-го років Отто Бадер і Даниленко відкрили 37 нових гротів і печер із малюнками. Бадер повторно знайшов і замалював зображення, які бачив ще Веселовський у Гроті Бика. 57-го фіксацію печер із малюнками провів Михайло Рудинський. Отрощенко нагадує про нього окремо. Рудинський був репресований і повернувся із заслання лише після війни. Через вершину кам'яної могили мала пройти гребля Мелітопольської гідроелектростанції. Після смерті Сталіна реалізацію цього проєкту припинили. Пагорб лишився. Працю Рудинського видано посмертно зусиллями учня як корпус наскельних рисунків. 71-го і 73-го Даниленко відкрив ще 2 печери – Чаклуна і Чуринг.
На їхніх стелях є зображення мамонтів, бізонів, коней і антропоморфних фігур. 83-го, 2001-го Борис Михайлов відкрив ще 15 гротів і печер із малюнками. А скільки їх усього, знову без згоди. Одна енциклопедія рахує 65 місцезнаходжень, друга – 68. Тепер про те, що на камені енциклопедія історії України називає 3 групи – лінійні креслення, плити стоп і кінські плити. 6-5 тисячоліття до нашої ери. На півдні України переходять до скотарства, і теми малюнків міняються. Провідним об'єктом стає приручений бик. Найяскравіше ця тема представлена в гроті бика. 3-й – початок 2-го тисячоліття. Бик уже не просто приручений, він запряжений у віз і волокушу. Друга наскрізна тема тієї доби – гравірована людська стопа, взута або боса, одинична або в парі. 17-10 століття до нашої ери. Пізній комплекс – так звані кінські плити. На них коні, засоби пересування і солярні знаки, колеса зі шпицями. І ось питання, на якому все тримається. Звідки взагалі беруться ці дати? Вибитий на камені малюнок не можна датувати прямо. Пісковик не скаже, коли по ньому вдарили. Радченко називає причини просто зображення дуже абстрактні, класифікація не впорядкована, стратиграфічного контексту немає. Але поруч із пагорбом лежить те, що датувати можна – багатошарова пам'ятка «Кам'яна могила-1». Від 2011 року її розкопує спільна швейцарсько-українська експедиція. І саме там, у мезолітичному шарі, лежав пісковиковий камінь, навмисно оформлений як голова змії. Поруч було відкрите вогнище, купи черепашок і кілька крем'яних знарядь. Дату дало вугілля з того вогнища, не камінь. Вогнище поруч із каменем. І навіть тут дати вийшли розбіжні. 8379 і 7550 років до нашої ери. Другу фігурку датували за іншим вогнищем – 7424 роки до нашої ери. Нижній шар цієї пам'ятки дістав 8 нових радіовуглецевих дат – від 7950 до 7300. Лишалося довести головне, що камінь оформила людина, а не природа. Обидві фігурки поклали під мікроскоп і порівняли сліди з експериментальними на пісковику з тієї самої пам'ятки. Мікроскопія показала 3 способи оброблення – удар, продряпування і шкрябання. На молодшій фігурці знайшли ще й сліди водної ерозії. Камінь тут руйнується не лише від часу. Століттями головним документом пам'ятки була прорисовка. Дослідник переносив на папір те, що бачив на камені. Сучасне вивчення спирається на фотограмметрію, мікроскопію і аналіз поверхні за тривимірними моделями. І тоді так званий вішап, якого вважали драконом бронзової доби, виявився багатошаровою панеллю кам'яної. Тепер повернімося до віку самих зображень. Установи розходяться тут не на століття. Енциклопедія сучасної України веде відлік від 24 тисяч років до нашої ери. Енциклопедія історії України від 22. Отрощенко ставить нижню межу в 12-7 тисячолітті, а державне подання до ЮНЕСКО у 20 столітті до нашої ери. Різниця між крайніми відповідями – понад 20 тисяч років. І це розходження установ, а не суперечка в мережі. Верхню межу теж називають по-різному – до 10 століття, до середньовіччя загалом, або аж до 17-го. Саме в таку прогалину й заходить сенсація. У 90-х
Анатолій Кефішин заявив, що знаки кам'яної могили – це не мистецтво, а тексти, які читаються шумерською. За його твердженням, він дешифрував близько 40 написів із 60 і датував їх 7-3 тисячоліттям. Газети підхопили. Заголовки 96-го року обіцяли читачам найдавніший текст на землі. Відповідь науки дав Віталій Отрощенко, завідувач відділу Інституту археології і дослідник самої пам'ятки. Він назвав цей підхід дилетантським і вказав на просту річ – жодної філологічної аргументації розшифровки не наведено. Але головне заперечення археологічне, 2 плити, репродукції яких друкували як найдавніше письмо, датуються значно пізніше. На тій кінській плиті зображено вершника на коні. Цей мотив увійшов у мистецтво лише в другій половині 2-го тисячоліття. І остання перевірка. Цивілізацію впізнають за 3 ознаками – міста, писемність, гончарський круг. У Надазов'ї 4-го тисячоліття до нашої ери немає жодної з них. Питання про колиску шумерської цивілізації на цьому закривається. 54-го року заповідною оголосили 15 гектарів навколо пагорба. 86-го тут створили історико-археологічний заповідник. Його засновником і першим директором став Борис Михайлов. До складу заповідника входить і лапідарій давньої кам'яної скульптури. 11 серпня 2006-го Державна служба охорони культурної спадщини подала пам'ятку до попереднього списку ЮНЕСКО. 6 червня 2007-го Кабінет міністрів оголосив комплекс державним заповідником. Тією ж постановою міністерству доручили затвердити межі, зони охорони і план консервації та музеїфікації. 10 вересня 2008-го указ президента надав заповідникові статус національного. А потім прийшла війна. Заповідник опинився на тимчасово окупованій території. Український комітет ІКОМОЗ повідомив, у Севастополі виставили понад 1200 артефактів, викрадених із заповідника. Серед експонованого назвали петрогліфи на камені, репродукції зі стін печер, кераміку та знаряддя кам'яної доби. І ось що з цього випливає за оцінкою ІКОМОЗ. Сама згадка оригінальних петрогліфів може означати втручання в кам'яну породу. Пагорб над Молочною стоїть уже мільйони років. Знаки на ньому люди вибивали тисячоліттями. А точну дату, бодай одного з них досі не назвав ніхто. І це чесна відповідь, а не прогалина.